Добрий день. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Ми працюємо зараз поза студією, і сьогодні ми у обласному центрі зайнятості, Хмельницькому обласному центрі зайнятості, і спілкуємося з його директором Сергієм Черешнею. Добрий день, пане Сергію. Добрий день. Слава. Героям слава. Питання перше таке. Як змінився ринок праці на Хмельниччині від часу вторгнення російського, від 24 лютого? Ну, дивіться, ринок праці, він завжди міняється, але от такі форс-мажори, які оце, ну, це навіть форс-мажором, я не називаю, це просто агресією такою. Дійсно, він знав, да, війна, він знав просто такої стряски величезної. Ми мали на обліку на 24 число близько 13,5 тисяч осіб. Ми моніторимо зараз якби по днях, вважаємо, і в нас від 24 числа звернулося орієнтовно чуть-чуть більше 800 осіб за сприянням в працевлаштуванні, ну, взагалі, за послугами, які ми надаємо. З цих 800, 224 було визнані безробітними нових, якби, з тих людей, які звернулися. Решта були обліковані як облікові, там, з різних певних причин. Деякі були вже і працевлаштовані. Інші громадяни, які підтвердили факт, що вони не зможуть перебувати на території України, то були зняті з обліку. Ну, це процес, якби, робочий проходив. Наразі ми працюємо з роботодавцями і далі, чистимо всі вакансії, які були на період і вже не є актуальними. На сьогоднішній день у нас 538, от на сьогодні 538 вакансій актуальних. В основному це водіїв дуже багато, трактористів шукають, бухгалтерів, економістів. Якщо подивитися, то в нас, по суті, 20% всіх вакансій сконцентровано в місті Хмельницькому, 14% – це Шепетівка, 11% – це Славута, ну, а решта всі розкидані по інших районах. Як правило, це напрямки робітники, слюсарі, ремонтники, трактористи, ну, шукають і бухгалтерів, і економістів, і пекарів, навіть кухарів дуже багато, і лікарів шукають. От Шепетівка, Старокостянтинів, шукають лікарів, щоб укомплектувати районні лікарні. Хочу уточнити, ви сказали статус безробітного і обліковані безробітні. В чому різниця? Ну, дивіться, коли людина відповідно до законодавства має подати певний перелік документів, і ми маємо через реєстри державні провірити, що дійсно людина працювала, такий-то період була звільнена і має всі гарантії права застрахована, є всі гарантії права на те, щоб отримати допомогу по безробіттю, тоді визнають, реєструють і визнають як безробітною відповідно до заяви, і вона починає з того моменту отримати допомогу по безробіттю. Облікова людина, вона, їй надаються консультації, звіряють. Це коли ми не можемо підтвердити, людина на сьогоднішній день не може підтвердити свій статус, бо, як правило, в більшості випадків, хто зараз звертається, особливо з тих, які переїхали людей, їм повідомили просто роботодавець, позвонив по телефону, що ми типу, не працюємо, ви звільнені, а во всіх реєстрах, до яких ми можемо ще дійти, цей податковий, пенсійний, людина рахується як зайнята. Належним чином, поки так, що це не оформлено. Трудові відносини належним чином не оформлені, тому ми таких людей просто беремо на облік, беремо їхні всі дані, які в них на сьогоднішній день є, і по мірі тільки, якщо буде якась зроблена звірка, верифікація або підтвердження, хоча б ну, там копії наказів, ну, що є про те, що людина дійсно звільнена, ми її тоді переведемо в статус безробітного вже якби по тих документах, які є. Ну, на жаль, законодавство, воно і військовий час, законодавство і працює. Тобто до цього часу ця людина не буде отримувати матеріальних виплат. Вона буде облікована, їй будуть пропонувати роботу, якщо буде підходяща для неї, якщо вона хоче, але її не буде просто виплат матеріальних. Але на роботу вона може влаштуватися? Ну, може влаштуватися на роботу, але знову ж питання, сьогодні стоїть роботодавці, коли беруть на роботу, вони ж оформляють їх в певному випадку і так, два рази так оформляти. Є питання, але то таке, вже воно вирішується в індивідуальному порядку. Якщо є потреба і людина хоче, це все одно вирішується питання. Наша область прийняла десятки тисяч переселенців, які вже тут залишилися, не транзитні, а ті, котрі залишилися. Як з цим от ситуацією більш докладно з тими людьми, скільки звернулися, з якими питаннями? Зрозуміло. Ну, на сьогоднішній день у нас офіційних 24 звернення таких громадян.
найбільше всього це Київ, Київська область, які переїхали сюди і вже тут знайшли помешкання або притулок і живуть, і звернулися з питання працевлаштування. Пару чоловік Донецьк, Луганський, Харкова 4 чоловіка, і так по одному там Херсон, Суми. Ну, в більшості випадків вони транзитом переїжджають. Розумієте, от зараз дуже багато говорять про те, що переселенцям треба робота, але ми знаємо, що це такі латентні безробітні, вони спочатку поки не вирішать питання проживання і перебування, то робота якби вона важлива, але вона другорядна. І от багато людей навіть на гарячу лінію звертаються, питають, чи є робота для них, чи можна знайти. Робота якби є, чи є вакансії з житлом, ну, на жаль, на сьогоднішній день ні жоден роботодавець поки не підтвердив, що в нього є вакансії з житлом. Але по мірі ми вирішуємо питання з кожним особисто, хто звертається. Як гадаєте, яка може бути тенденція, чи після першого, ну, скажімо, шокового стану, коли люди приїхали, можливо, через деякий час вони більше будуть звертатися, чи готові ви їх прийняти? Так, ну дійсно люди будуть звертатися, тому що ну варіантів немає. Хтось буде за соціальними от виплатами звертатися, якщо підтвердимо, зробимо, бо ми ж пробуємо. Ми навіть стараємося звіряти з іншими областями, де це можливо, дозвонитися, вияснити з роботодавцем. Ну тому що ну це важливо на сьогоднішній день. Будуть звертатися, ми готові прийняти. Центри зайнятості працюють якби в посиленому режимі з 8 до 5-15. Це постійно субота, неділя в режимі чергування з 9 до 3, то постійно, далі до 5 в режимі чергування. Працюють у нас гарячі лінії, мобільні організували лінії, зробили телеграм-канал. Тобто всі питання, які в людей є, задають і звертаються не тільки люди, і роботодавці звертаються багато, що робити з людьми, як це робити. Тому гарячі лінії працюють, центри працюють, звертайтеся, вихідних якби немає сьогодні, всі центри працюють, просимо, будемо розбиратися по ходу, шукати, допомагати, щоб люди змогли отримати роботу або хоча б офіційний статус для того, щоб мати хоч якісь виплати. Виплати здійснюються. Ми заплатили вже за другу декаду лютого, закрили її все. Маємо, на жаль, щоб заборгованість близько 16 мільйонів. Це третя декада лютого, ну, закінчення, скажімо так, лютого, де останніх 10 днів ще не виплачено. Але потихеньку фінансування все одно йде, там по пару мільйонів ми закриваємо ті центри. При такій ситуації все одно і казначейство працює, і банки працюють, розкидаємо. Є проблема знову ж з внутрішньопереміщеними особами, коли вони вже десь були безробітними і приходять. Є такі питання, що їм приходиться переоформляти банківські картки, тому що тут таких банків просто немає, щоб вони змогли отримати. Така можливість є. Все вирішується, такі можливості є. Да, це трошки якби, але все сприяємо. Всі, хто може, має право і може, все отримують і виплати, які потребують. Вчора на сайті нашої обласної адміністрації оприлюднили інформацію про те, що на Хмельниччину евакуюють деякі виробництва і підшуковують для них виробничі площі. Чи буде це якось сприяти працевлаштуванню людей і взагалі, як ви бачите от цю ситуацію саме з такого з боку працевлаштування людей? Так, да, є така програма, і ми вже пару днів над нею працюємо спільно з адміністрацією. Наша обласна державна адміністрація створена робоча група. Ми входимо теж в її число. Зараз йде процес анкетування роботодавців, які бажають з Східної України перевести виробництво в Західну. Обзвонюють, координуємо, визначаються місця, куди є, і після того, як вже буде прийнято рішення, що це вже роботодавець дійсно готовий перевозити. Окрім того, що він буде, адміністрація буде займатися питаннями переїзду, переміщення, ми паралельно будемо займатися питанням підбору кадрів, підготовки кадрів, пошуку кадрів, тому що зрозуміло, що не всі підприємства зможуть переїхати з усіма своїми працівниками. Ну і паралельно будемо допомагати в питаннях розселення, тому що це вже працівники. Ми вже готуємося з навчальними закладами, опрацьовуємо по тих напрямках, які можуть до нас приїхати, кого можна підготувати, як швидко, за якою програмою. Ну, робота йде, вона тільки якби розпочинається, організовується, тільки будуть перші результати, хтось переїде, обов'язково поділимося інформацією, досвідом, щоб просто інші знали, що така можливість є.
Ну, це процес такий досить нешвидкий, скажімо, але, напевно, цей буде час нам усім підготуватися, прийняти. Ну, час нешвидкий, і часи нелегкі, і вони потребують і нелегких рішень, тому якби тут всі заряжені на роботу і посприяємо. З одної сторони, це і приїхало підприємство, це і робочі місця, які є. Да, на жаль, воно там втратилось, але це стратегічні підприємства, які виробляють певну продукцію, яка потрібна, і вони, ну, змушені так робити. Всі заряжені на те, щоб це зробити швидко, максимально ефективно і комфортно для людей. Ще раз нагадайте, куди людям у разі потреби працевлаштуватися, звертатися у нас в області? В місті Хмельницькому там окремий штаб зроблений, але я раджу, якщо не знаєте куди, шукайте найближчий центр зайнятості в області. Вони всі функціонують в бувших районних центрах. Тому в будь-який центр зайнятості з 8 до 5.15 особисто. В кожному центрі зайнятості на дверях висить телефони гарячої лінії і телефони людей, які готові дати консультацію. Навіть як ви прийдете в 7 годині, позвоните з питанням, то вам дадуть відповідь або узгодять можливості, коли вам краще звернутися, з якими документами. Сайт, телеграм-канал, Фейсбук, да, сторінка в Фейсбуці в нас є, телефони гарячих ліній. Дійсно, ваш сайт працює, і там є основна інформація, яка необхідна, ну і можна особисто звернутися. Дякую вам за розмову, бажаю, щоб все вдалося. Бог і перемоги нам. Перемоги, дякую.